Може би бандити ще шугали трохи, що кожен з зброєю, що у кожного є хоча б. А кожен, звісно, не буде брати, люди не будуть брати такі, але будуть думати, що є, а вдруг є у мене зброя. Так, бо в мене є зброя. Треба. Не потрібно. Тому що ми як суспільство ще до того не готові абсолютно. Корупція і все інше. Так що на даний момент я не бачу. Не бачу такої і необхідності, і можливості. Думаю, що ні. Ну, що це опасно. Я не рахую, що це має бути зброя вдома. Вона все рівно вистрілить. Я противник цього. Думаю, наразі не треба. У нас люди не досить досвідчені, щоб їм довіряти зброю. Цілю самозахисту можна купляти перцеві балончики або звичайні газові, які, в принципі, допомагають для при першій необхідності, які не наносять великого ураження. Тому я вважаю, що це достатньо наразі цього. Зараз люди теж, деякі володіють зброєю, навіть без документів. Тому все залежить від кількості грошей. Так, кожній будемо купляти пістолети, стріляти один до одного. Хоча деколи, можливо, кожний би хотів когось. Я думаю, що ні. Я думаю, що це небезпечно. До кінця, напевно, не можна перевірити людей, чим людина живе, що людині в голову може стрілити цей чи певний інший момент. Бачимо на прикладі Америки багато моментів, ситуацій, де легалізована зброя, але просто люди в супермаркети заходять вооружені, розстрілюють людей, там підлітки в школах. Це дуже небезпечно. Або воно дуже має чітко контролюватися законними органами, силами.